7 жовтня святої первомучениці і рівноапостольної Теклі. Святі отці Григорій Богослов, Григорій Низький, Йоанн Золотоустий, згодом Амбросій. Йоанн Дамаскин та інші називають святу Теклю первомученицею, бо вона справді була одна з перших постраждала за Христа Спасителя. Життя її знаємо з дуже давнього, що сягає ще апостольських часів передання. Свята Текля була дочкою дуже знатних родом і багатих батьків в Іконії. Вона відзначалася надзвичайною красою, при цьому була, як на той час, високоосвічена і красномовна. Тож годі було з'ясувати, що більше в ній подивляти, чи велику мудрість, чи дівочу красу, сором'язливість і скромність. Вона була заручена з багатим, славним і вродливим юнаком на ім'я Тамир. Коли апостол Павло близько 47-му році по Різдва Христово прийшов до Іконії і тут у домі Онесифора проповідував Слово Боже, то Текля, якій тоді було 19 років, одна з перших навернулася. Слухаючи навчання святого апостола про велике щастя тих, які своє дівисто посвятила Христу, вона цілковито пожертвувала себе небесному нареченому і навіть чути не хотіла про того, кого батьки вибрали її за чоловіка. Озлоблена мати у гніві стала її бити і зневажати, а Тамир оскаржив святого Павла перед судею, і той наказав замкнути апостола у в'язниці. Текля, довідавши про це, відкупила сторожу і впустила до в'язниці. Вона припала до ніг апостола, цілувала його окови і слухала його слово. На суді староста наказав святого Павла побити і прогнати з міста. А святу Теклю став опоминати, щоб корилася своїм батькам, бо інакше буде покарана на смерть. Коли свята діва стала прилюдно славити християнського Бога, то суддя за непослу наказав спалити її живцем. Текля сама з радістю вступила у полум'я, але в ту ж хвилю впав густий дощ, погасив вогонь, а свята діва неушкоджена, ніким не затримана, вийшла з судилища і пішла за місто, де зустріла одного з учнів апостола Павла. Той її відвів до святого апостола, який переховувався поблизу міста. Разом зі святим Павлом і його учнем вона пішла до Антіохії Сирійської. Староста Олександр, побачивши Теклю, був зачарований її красою і хотів взяти за жінку. Коли свята діва втекла від його безсоромної напасті, цим згадбивши його, він наказав їй схопити і передати одній здатній жінці на ім'я Трифена, що умовила святу дівицю зректися Христової віри і одружитися з Олександром. Коли прийшов день суду, Текля радо прийняла присуд, за який її мали кинути на розтерзання диким звірем. Перед численним натомом святу діву вивели без жодного одягу і випустили на неї диких левів і тигрів. Але, як каже святий Амбросій, леви припали до її ніг, лизали їх і собою закривали її наготу. Поганський суддя не наважився далі мучити святу дівицю і відпустив її на свободу. Текля якийсь час жила в домі Трифени, яка стала ревною християнкою. А коли довідалися, що апостол перебуває в мирах Лакійських, поспішала до нього і отримала його благословення. Потім вона повернулася до Іконії, попрощалася зі своєю матір'ю, пішла в пустельні гори Селевкії, де провадила життя в молитвах і постах, багатьох навернула до Христової віри і прославилася чудами. Тут вона і померла на 90-му році життя. Її поховала, а святий Григорій Низький називає Селевкою краєм святої Теклі. Гріб святої Теклі зразу ж після її смерті став місцем паломництва, сюди приходила на молитву прочани зі всіх сторін. Біля її мощей ділися численні чудесні оздоровлення. Над її
Гроби невдовзі звели церкву руїни, якої збряглися і донині. Близько 477 році імператор Зенон за молитвами і поміччю святої Теклі повернув собі престол, з якого прогнав його Василиск. І в подяку за це Селевкій і Саврійський звів величаву церкву на честь святої первомучениці Антіохії Сирійській. Церкву зведено на тому місці, де безбожний Олександр мучив святу Теклю. У Царгороді під кінцем 7 століття було 3 церкви, присвячені святій первомучениці Теклі, а в 11-му постала ще 4-та. Мощі святої зберігаються в багатьох місцях. Голова катедральній церкві міста Мілано, яку було побудовано в 1386 році, з білого мармуру і присяжне пам'яті святої Теклі. Руку святої короля Арагонії, як і другий, привіз до Іспанії. Спочатку вона зберігалася в Барселоні, а потім її урочисто перенесли до міста Тарагони. Свята первомучениця рівно апостольна Текла молив Христа Бога, щоб спастися душам нашим.